пристрасне кохання – своєрідна історія Ромео і Джульєти, які борються за своє кохання. Італійський серіал «Яструб і голубка» – захоплююча витончена мелодрама, події якої відбуваються у розпалі важливих змін в історії Європи. Чи зможе кохання перемогти упередженість суспільства та політичну безпринципність? Та чи вдасться іспанцям та французам узяти під контроль папську владу? Ось такий хвацько закручений сюжет. Дивіться «Яструб і голубка» на «Медіа Інформ» з понеділка по четвер о 22:00.